Будь-яке вторгнення Росії в Україну навіть під приводом гуманітарної акції є неприйнятним. Про це говорили телефоном Барак Обама та Ангела Меркель. Вирішили, без офіційної згоди Києва російська допомога не потрібна. Це порушить міжнародне право і спричинить додаткові наслідки, переповіли розмову в прес-службі Білого дому. Американські та німецькі лідери вкотре наголосили, Росія має співпрацювати з міжнародною спільнотою і з українською владою. Лише так можна буде знайти політичне вирішення кризи. Російський гуманітарний конвой можливий тільки під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста і зі згоди Києва. Ця теза лунала напередодні під час телефонної розмови канцлера Німеччини і президента України.